28 серпня в Каневі у підніжжя Чернечої гори відбулась презентація регіонального плану розвитку від політичної сили «Слуга народу». У заході взяв участь особисто президент України Володимир Зеленський. Черкащина – це вже шостий регіон нашої батьківщини, який я відвідую за останні ці два тижні. Я вкотре переконуюсь, наскільки прекрасно є наша рідна земля, наскільки кожна область України самодостатня, колоритна, наскільки не схоже одна на одну. Саме ви є нашим найбільшим скарбом. І саме кожен українець може і повинен стати творцем успіху у своїй рідній, конкретній області та в нашій з вами улюбленій Україні. Зізнаюсь відверто, різні дослідження показують, що для українців місцеві вибори не так цікаві, як президентські вибори або вибори в парламент України. Люди йдуть на них менш охоче. На мою думку, це, чесно кажучи, це неправильно. Всі ми повинні зрозуміти, Україна починається з тебе. З твоєї громади, селища, з твого міста. Можливо, у тебе немає бажання йти в політику і кудись балотуватись. Але, принаймні, ти, як відповідальний громадянин України, маєш розуміти, кому саме ти довіряєш місце. Де живеш? Де живуть твої батьки? Де твої діти? Також в урочистій атмосфері була представлена і команда «Слуги народу» на Черкащині. Як було зазначено, це ті професіонали, з якими і планують втілювати в життя презентований регіональний план розвитку. Це надійні та фахові люди, які підуть із нами на місцеві вибори, зазначив лідер обласного осередку «Слуги народу» Олександр Завітневич. Рік тому наша потужна команда партії «Слуга народу» отримала більш ніж переконливу перемогу на виборах до Верховної Ради. А жителі Черкащини отримали надію на довгоочікувані зміни на краще. Але, на жаль, місцеві органи самоврядування в угоду власним політичним амбіціям фактично заблокували заплановані ініціативи та розвиток на місцях. Глибоко переконаний, що перш за все від цього страждають пересічні черкащани. Чудово розуміємо, що саме від дій органів місцевого самоврядування залежить благоустрій наших сіл і міст, комфорт та рівень життя їх жителів. Тому ми вбачаємо найважливішим своїм завданням – це перезавантаження місцевої влади. І для цього зібрали потужну професійну команду досвідчених управлінців, щирих патріотів Черкащини та України. Під час презентації команди були названі кандидатури від «Слуги народу» до Черкаської обласної та міської рад. Також були названі кандидати на посади міських голів. У Смілі від «Слуги народу» буде балотуватись Сергій Ананко, нині директор смілянського комунального підприємства «Комунальник». Тож маємо першого офіційно представленого учасника передвиборчих перегонів під час місцевих виборів на посаду керівника Сміли. Для довідки, офіційна реєстрація у територіальній виборчій комісії кандидатів на посаду міського голови має відбутися з 15 по 24 вересня. Очікуємо, що незабаром активізуються всі політичні сили і представлять своїх кандидатів. Також на посаду міського голови можуть іти і самовисуванці.